Профілактичні заходи. Патрульні проводять роз'яснювальну роботу для водіїв. Мета – зробити безпечнішою ситуацію на дорогах Вінниччини. Наряди поліції чергують у місцях найвищої аварійності. У кожному місці, де скоюються дорожньо-транспортні пригоди, виставлені додаткові екіпажі, розроблені відповідні листівки з аналізом аварійності, а також з видами дорожньо-транспортних пригод. І по всій області працівники поліції саме роз'яснюють причини дорожньо-транспортних пригод. Ви знаєте, що основними причинами дорожньо-транспортних пригод є це порушення правил маневрування, недотримання дистанції, перевищення швидкості, порушення правил проїзду перехрест, ну і керування транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Знаєте? Профілактика на дорогах триватиме до кінця літа. Лише за тиждень патрульні зафіксували майже 1000 порушень, затримали близько 90 п'яних водіїв та виявили 76 пішоходів, які ігнорували правила дорожнього руху. З пішоходами поліцейські проводять роз'яснювальну роботу щодо необхідності дотримання правил дорожнього руху, переходу проїжджої частини в дозволених місцях, а також використання світлоповертаючих елементів або одяг, який має ці елементи, щоб пішоходів темний час доби можна було вчасно розпізнати водіям, а також уникнути дорожньо-транспортної пригоди. 5-річна Настя та Софійка, які рік і 4, тепер житимуть в прийомній родині. Дітей зі Жмеринки за рішенням суду забрали від біологічних батьків, і ті опинились в дитячому будинку. Але сестричкам пощастило. Їх у прийомну родину забрала 44-річна Світлана Похилюк. Вчитель за освітою, своїх дітей немає, але все життя мріяла створити справжню сім'ю, де б лунав дитячий сміх. Тож наважилась на відповідальний крок. Спочатку була налаштована не дуже там прибирати і вибирати. І коли я їх побачила, мені їх запропонували, я їх побачила. І інших вже не треба. Особливо після того, як прийшла в дитячий будинок, вже їх побачила, як вони на ручки прийшли до тебе, обняли, поцілували. То вже закохана в них. Це 14-та прийомна сім'я у Вінниці. Сьогодні у мерії підписали угоду про її створення. Дякуємо вам. Це мені. Це вам. Дуже вдячна. І ми впевнені, що у вас все вийде. Все буде добре. Квіти є, діти є. А діти – це квіти. Що стосується виплат, то вони всі будуть оформлені і надані, виплачені даній прийомній сім'ї. Також ми завжди будемо підтримувати з тих життєвих питань, які будуть виникати. Наприклад, перші ми бачимо питання, які будуть виникати дітки іншої територіальної громади, але переїдуть жити в нашу територіальну громаду. Зрозуміло, старшу дитинку ми маємо поставити на чергу в дитячий садочок і забезпечити місцем в дитячому садочку, бо їй 5 років. Менша дитинка, який річок буде поки що вдома, я думаю, що мати там або буде оформляти декрет, або ну, це вже вона вирішить.